Увага, обслуга, готовність номер один з урахуванням марш. Ракетний комплекс «ОСА» призначений для виявлення та відбиття від нападу повітряного противника та знищення безпілотних літальних апаратів. Заняття ми проводимо кожного дня. Сьогодні ми проводимо заняття з виходом машини на вогневий рубіж. По здійсненню марша екіпаж вийшов у готовність номер один. Наше головне завдання – це прикриття важливих об'єктів від нападу ворога з повітря. Ми тренуємося, виходимо в визначені райони для несення бойового чергування. Та також вдосконалюємо навички в базових таборах. Тренуємося ми щоденно, люди потрібні підготовлені, перевіряємо техніку кожного ранку, убіждаємося, що вона в боєздатному стані. От, хлопці працюють добре, всі знають, яке у кого місце, знають свою роботу повністю. Машина боєготова, виконує свої функції повністю 100%. Так що можете опиратися на нас.